Вітаю всіх поціновувачів футболу. З вами КСЛ. Сьогодні ми у Варшаві, та це огляд весняної срібної ліги, а саме сьомого туру, де нас чекають 4 зустрічі, 8 команд. Формат турніру цього року передбачає груповий етап, у якому 8 команд зіграють між собою по одному матчу. Після завершення регулярної стадії команди будуть поділені на два окремі плей-офф. Топ-4 колективи боротимуться за головний трофей, а ще 4 команди отримують шанс проявити себе в окремій сітці плей-офф. Такий формат створений для максимальної інтриги. Кожен тур має вагу, а кожна команда зберігає шанси на боротьбу до остаточного завершення сезону. Що ж, першим матчем у Сільверлізі стало протистояння команди Фенікс та Донжон, двох досвідчених колективів, які вже не перший сезон виступають у КСЛ і регулярно демонструють конкурентний футбол. Обидві команди зараз переживають не найпростіший період, однак проблема скоріше не у рівні гри, а в деталях. Десь бракує концентрації, десь стабільності або хладнокровності у вирішальні моменти. Донжон повернувся на поля КСЛ у статусі чемпіона минулого сезону та одразу показав бажання знову боротися за високі позиції. Фенікс своєю чергою після успішного зимового сезону піднявся у класі з третьої ліги до другої. Команда поступово адаптується до нового рівня, хоча поки що їй трохи не вистачає для переможних результатів зіграності. Хоча саме зараз, можливо, цю зіграність побачимо від футболістів команди Донжон. Є передача на Власова Дениса. Колісніченко трішки вище. Колісніченко на Власова. Удар! І це 1-0. Донжон у нас відкривають рахунок вже на другій хвилині протистояння. Перспективненько. До слова, і Фенікс. Зрозуміло, що в турнірній таблиці вони себе почувають трішки гірше, аніж сьогоднішні суперники, але забивати вони вміють, забивати можуть. Головне зараз оборону не провалити. А тут же Власов з яким ударом низом пробивав і робить рахунок вже 2-0. Буквально за перші 6 хвилин оформлює дубль. Удар з центра поля складно тут однозначно влучити по воротах суперника, по воротах Донжона, та й такі м'ячі дарувати небезпечно, тому що в будь-який момент можна реалізувати ще й з такою подачею від голкіпера. Платон двох обіграв, удар, це 3-0. Ну, ось, в принципі, про те, що я і казав, не можна дарувати м'ячі, оскільки завжди можна пропустити у свої ворота. Є тут спроба прорватися через правий фланг у футболістів команди Фенікс, хоча складно, тому що доволі щільно стоять захисники Донжона, не пропускають максимально, а тут же Павук на центральній позиції пробиває, 1-3 стає рахунок, і хто не помітив цього Павука? Як так сталося? Можуть. Відеорід розпочинатиметься атака від команди Донжон, причому розпочинається вона доволі спокійно. Ось передача і на центральну позицію. По правому флангу можна прорватись і використовують цю можливість. Є передача на центральну позицію. Удар! Це 4-1 і відрив знову на 3 м'ячі від команди Фенікс. Складно. Вже вкотре формують футболісти команди Донжон свою атаку, і Власов на центрі відіграв. Доволі спокійно вона розпочинається, але завершується результативно, і це найголовніше. Буде, скоріше за все, спроба прорвати через лівий фланг. А тут же Власов у штрафній зоні з ударом. Голкіпер м'яч відбуває. Контратака. Це гарна можливість для футболістів команди Фенікс взяти і забити, що й робить Сворен Ростислав. Рахунок стає 2-4, і це однозначно ще не кінець, адже тільки 15-та хвилина матчу. Видно, що команда не збирається скидати темп. І ще один удар по воротах команди Фенікс, але залегкий для голкіпера. Ніяких проблем забрати м'яч не було, не виникло. А тут же Сворен Ростислав м'яч підхоплює, зміщується ліворуч, та ще й з ударом під праву штангу. Це 3-4. Доволі неочікувано. І знову ж таки, лише 15-та хвилина матчу, ще одна така атака, і побачимо паритет. Тут же футболіст Донжона занадто сміливо пішов вперед і не зміг зробити продачу чітко на свого співкомандника. Там, якщо не помиляюсь, взагалі рикошет був. Але з'явилася можливість для загострення атаки футболістів команди Фенікс. Небезпечна передача, удар, і Ковальов Андрій робить рахунок 4-4. Ось тільки нещодавно говорили за паритет, і цей паритет вже на... При тому сказати, що перший тайм у нас виходить надрезультативним, це нічого не сказати.
Зараз якраз таки подача кутового. У штрафну зону вривається Сворен Ростислав, але так, подачу все ж таки отримав. М'яч втрачає. Ще одна передача. Сворен Ростислав з ударом. Це рахунок 5-4 після передачі від Лізавенка Віталія. Сворен Ростислав забиває. І вперше Фенікс виходить вперед. Як то кажуть, Фенікс це той птах, що не боїться вогню. Він народжується з нього. Стільки пропущених м'ячів у першому таймі, на початку цього другого тайму, здаються вже не такими жахливими. Тим паче ще один удар під ліву штангу, і Рудинський Володимир забиває, робить рахунок 6-4. Фенікс в ударі. Час йде, причому не на користь команди Донжон. Знову ж таки, у першому таймі вони демонстрували просто прекрасні атаки, але під кінець першого і ось у другому якось складно. Складно їм оборонятись, складно формувати. Тут же небезпечна передача, ще один удар, і Максим Кіт забиває після передачі від Сворена Ростислава. Рахунок стає 7-4. І хто таке очікував? Звісно, ситуації треба виправляти, атаки формувати, в оборону своїх опонентів не пропускати, у штрафну зону так точно, хоча декілька разів Фенікси забивали поза штрафною. А тут же Марченко Платон зміщується ліворуч, удар під праву штангу, це рахунок 5-7. Після передачі від Колісниченка Алекса. До речі, в першому таймі тут же спостерігаємо за виконанням штрафного удару. Ні, влучання по воротах немає. Тепер можна спокійно формувати і свою атаку, тим паче і на лівому фланзі є відкритий гравець, але тут же на правий фланг. Сворен Ростислав! Ой-ой-ой, в штрафній зоні м'яч перехопив. Ще один удар. І ще один гол. Рахунок стає 8-5 на користь команди Фенікс, і це те, про що я казав буквально. Звісно, тут і сперечатись не треба. Була допущена жахлива помилка, і здавалося, по першому таймі Донжон мав перевагу у 3 м'ячі. А що зараз? Цю домінацію в другому таймі вже перехопили футболісти команди Фенікс, і Кіт Максим з ударом під ліву штангу. Здавалося б, настільки легкий удар, але точно і результат сам за себе говорить. 9-5. Тим не менш, для команди Донжон ще нічого не втрачено. Це не великий футбол, поле менше і динамічніше можна розвивати як свої атаки, так і, в принципі, події. А ось вже і перехоплення м'яча є, можливо, і удар побачимо. Так, удар теж є, це 9-6. Забуває Поліщук Олексій. Цим моментом він довів, що зараз головне не зламатися. Потрібно повернути, не сказати, що агресію у своїх атаках, але саме ту точність, яка спостерігалася від команди Донжон. Хоча, можливо, зараз ще одну атаку побачимо, як побачимо і удар. Так, є удар під поперечину, забиває Поліщук Олексій. Після передачі від Власова Дениса рахунок стає 9-7 і менше 3 хвилин залишається до завершення протистояння. Донжон у першому таймі, команда, яка вела у 3 м'ячі, зараз поступається своєму супернику. Не сказати, що це добре, і не сказати, що час грає на них. Однозначно, навіть навпаки проти них. Але небезпечний удар, і Колісніченко Алекс забиває після передачі від Власова Дениса. Рахунок стає 8-9, і ще є час. Найнебезпечніші секунди, останні секунди цього поєдинку, тому що можна забити і поставити крапку Феніксу, а можна пропустити і піти ні з чим. Тим паче, подача кутового, чітко на Колісніченко. Колісніченко пробиває прямісінько у дев'ятку, рахунок стає 9-9. Що за символізм? І Колісніченко вириває очко у свого суперника. Що ж, видихаємо і тепер по суті. Донжон продемонстрував характер. Колектив під керівництвом Алекса Колісніченка хоч і дозволив супернику повністю перехопити гру, але до останнього не відпускав та відповідав власними атаками. Окремо варто відзначити Платона Марченка, який провів блискучий матч, оформив хет-трик та створив результативні передачі. Власов Денис, який з перших хвилин зустрічі увійшов у темп гри та підійняв бойовий дух команди, забивши 2 м'ячі за 6 хвилин. Олексія Поліщука, який оформив дубль, та Алекса Колісніченка, який поставив символічну крапку з 3 дев'яток. У дев'ятку забив, рахунок 9-9 зробив. У складі Фенікс хорошу гру також показав Сворен Ростислав, який став одним із ключових гравців своєї команди, зробивши гольову передачу та покер за зустріч.
Матч перетворився на справжню перестрілку, де обидві команди грали до останніх секунд. У підсумку бойова нічия, яка точно залишила після себе яскраві емоції та стала чудовим стартом цього дня. 4 бали у команди Донжон та шоста сходинка в турнірній таблиці, та 2 бали у команди Фенікс та сьома сходинка, відповідно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, аби не пропускати подібні зустрічі. А ми переходимо до наступного поєдинку. А це вже центральний матч туру Q2 проти Спарти. Перед грою обидві команди підходили у чудовій формі та мають по 9 очок у турнірній таблиці, що лише підкреслює важливість цього матчу в контексті боротьби за верхні позиції. Наголошую на тому, що Спарта у нас у чорній формі, Кут 2-0 у білосиній. І Кристман Матеош м'яч отримав, причому попереду забігає Григоріан Свілен. Прекрасний удар, гол 1-0. Якось так футболісти команди Кут відкривають, але Вілен якось він. Слід зазначити, що Спарта ж взагалі підходить до цієї гри без поразок. Команда одна з найдосвідчених колективів КСЛ. І зараз змогли м'яч перехопити. Є непогана передача до правого флангу. Потрібен удар, і цей удар після передачі від Дем'янця демонструє Левченко Ярослав. Рахунок стає 1-1. Що ж, паритет у нашій зустрічі. Звісно, порушення було, і зараз, можливо, Акбар буде шукати когось зі співкомандників, кому можна було б зробити передачу, тому що дистанція серйозна, дистанція дальня. Хоча, можливо, і проб'є. Сигнал від арбітра є. Дардайлов Акбар! Це 2-1. Спарта виривається вперед. Не просто так команда і цього сезону. Порушення було зафіксовано, і хто б міг подумати, що доволі аналогічна ситуація буде і на користь команди Q2. Зісько Владислав на ударній позиції, але тут же в стінці не один футболіст, а троє. Удар під поперечину, це гол 2-2, і паритет вже вдруге повертається у нашу зустріч. Зісько Владислав намагається зробити усе. Спарта ж стабільно набирають очки, добре виглядають у позиційній грі та впевнено контролюють темп матчу. Ця зустріч якраз таки доволі яскравий приклад цьому. Є непогана передача до правого флангу, можливо, звідти і удар. Так, удар ми побачили, це 3-2. І після передачі від Сайдулі Даньяра Головін Єгор забиває у ворота команди Кут. Ще одне виконання стандарту, і якщо з такої позиції заб'ють, то я не знаю, вже можна буде складати все, що завгодно, і просто йти з цієї зустрічі, але ні. Голкіпер м'яч відбиває, непогана передача п'ятою, але є перехоплення. І ще один момент, удар п'ятою! Ось вони, п'яточки. Після передачі від Дардайлова забиває Дам'янець Назарнес, робить рахунок 4-2 і не так вже багато часу залишається до завершення цього протистояння, приблизно 6 хвилин. Хоча, знову ж таки, занадто мале поле, тут і за 2 хвилини можна абсолютно спокійно і 2, і 3 м'ячі забити. Тому у команди Кут ще все попереду. Удар є! А ось і гол. Причому у свої ворота, якщо не помиляюсь, від Герасимова Олексія, рахунок стає 3-4. Ось і фінальний свисток від арбітра. Сам матч повністю виправдав очікування. Обидві команди діяли обережно, розуміючи ціну помилки. А боротьба на кожній ділянці поля тривала до останнього. У підсумку Спарта все ж зуміла дотиснути суперника та здобула важливу перемогу з рахунком 4-3. Вкотре підтвердила свій статус одного з головних претендентів на високі місця у Спрінг-лізі, а сама перемога над прямим конкурентом може стати дуже важливою в подальшій боротьбі за лідерство. Не будемо затягувати і переходимо до наступної гри. Сіріус проти команди Бріг. Або, інакше кажучи, досвід проти молодості. Якраз таки, якщо не помиляюся, команда Бріг єдина команда, яка має всі фотографії гравців. Але, що найголовніше, це гра абсолютно різних за стилем і досвідом команд. Перевіреного ветерана КСЛ проти молодого, проте амбітного дебютанта сезону. Нескладно здогадатись, що Сіріус в цьому випадку є перевіреним ветераном, а дебютантом команди Бріг. І тут же пивовар з яким ударом. Ось він цей досвід, який раз за разом демонструє просто неперевершену гру.
Доволі небезпечний підкат, але вдалося гравцю команди Сіріус вибити м'яч, причому по направленню до свого співкомандника, але втримати цей м'яч не вдається. І Бріг налаштовується на атаку. Небезпечний момент треба добивати. Є добивання. І після передачі від Циганчука Максима Осацький Ілля забиває у ворота команди Сіріус. Рахунок стає 1. Настільки схожа зараз ситуація, і треба заштовхати цей м'яч, але ні, голкіпер. Голкіпер його фіксує. Одразу, причому з передачею до захисника на лівий фланг. Тут же головне не поспішати і не панікувати. Удар здалеку! Романов Олександр просто снайперською точністю відправляє м'яч в сітку воріт. Робить рахунок 2-1. Настільки дальній удар, що його навіть видно не було. Не новина, що Сіріус це команда Сергія Шевелєва, яка вже давно стала однією з впізнаваних у рядах КСЛ. І тут же небезпечно вибивається м'яч, причому точнісінько на гравця команди Сіріус. Ще один удар. І після передачі від Данка Павла забиває пивовар Ігор. Рахунок стає 3-1. В цьому епізоді Сіріус взагалі. Причому буде вбігання у штрафну зону. І так, спроба відіграти на другому поверсі, але ні. А влучання немає і очікується подача від голкіпера. Гриб Руслан одразу на правий фланг м'яч викинув на Владислава Новікова, який непогано проходить свого суперника. Ще один удар, 2-3. Потихеньку, але футболіст команди ФК Бріг свого суперника та наздоганяє. Буде подача аута на користь команди синіх, на користь Сіріус. І тут же Шевелєв Сергій, якщо не помиляюсь, у штрафній зоні. Руки розставив. Ой-ой, непогано вдалося залишити м'яч в межах поля. Причому і можна продовжити атаку. Є врив у штрафну зону, є передача, є удар і є гол. 4-2 на користь команди Сіріус. І це ще однозначно не кінець, оскільки тільки перший. І на подачу кутового, якщо не помиляюсь, саме пивовар Ігор буде виконавцем. І потихеньку вже на центральній позиції відкривається співкомандник. Підходить ближче до голкіпера. Відкритись таки вдалося, отримати м'яч теж і пробити під праву штангу. Після передачі від пивовара Ігора забиває Данко Павло, робить рахунок 5-2. І знову ж таки небезпечний момент, вихід 1 в 1. Гриб Руслан, м'яч пропускає, але поперечина не дає забити. І Гриб Руслан вже м'яч зафіксував. Одразу з передачі на лівий фланг. Тут же можна формувати свою атаку. На заваді стає Роман Олександр, дає чітку передачу. І ще один удар під ліву штангу. Ось тепер забити вдалося. 6-2 і забиває пивовар Ігор у ворота команди ФК Бріг. Треба щось. Видно, звісно, що і м'яч доволі тяжко відібрати футболістам команди Бріг у гравців Сіріус, але ж іноді вдається небезпечний момент, але є перехоплення м'яча і можна формувати атаку. 2 в 1 виходять футболіст команди Бріг. Циганчук на передачу Митрофанова Антона. 3-6. 3-6. І все ще ФК Бріг є для того, щоб брати і здавалося б, і в доволі жорсткий дивізіон потрапили червоно-чорні, і якраз таки Сіріус намагається максимально це зараз довести своїми атаками, своїм пануванням на футбольному полі. І ще одна атака. У них і ще один удар під праву штангу в дальній кут. Після передачі від Ставінського Володимира забиває пивовар Ігор, робить рахунок 7-3. І є можливість зараз і у червоно-чорних реалізувати свій стандарт. Так, не дуже зручна позиція, та і стінка непогано вибудована із футболістів команди Сіріус, але і не з таких позицій забивали. Ще одна можлива спроба. Так, удар і від поперечини м'яч вже опиняється в сітці воріт. Рахунок стає 4-7. Вдається потихеньку зменшити відрив від свого. Ще одна намальовується атака від команди Бріг. Доволі перспективна, але знову ж таки, якщо брати перший тайм до уваги, то їм було дуже складно. У другому таймі, можливо, їхня молодість грає дуже добре. Є перехоплення м'яча. Ще один удар і ще один гол. Це 5-7. Як же вони намагаються втриматись за цю надію? Так, як зараз намагалися втримати цей м'яч у своїх ногах. Небезпечний удар по воротах і сейв від голкіпера, причому вдається у цій ситуації залишити м'яч в межах поля, передача на центральну позицію непогана і небезпечне зіткнення. І щось мені здається, цей момент треба однозначно переглядати футболістам команди Бріг. Та ще й після такого забитого м'яча від Романова Олександра рахунок стає 8-5, але запитання, чи будуть брати відеоповтор.
Навіть попри оновлення складу та появу нових гравців, Сіріус продовжує демонструвати свій звичний стиль, організовану гру та вміння користуватися помилками суперника. Ось навіть зараз є вбігання у штрафну зону, можна робити передачу і в порожні ворота забивати. І, будь ласка, те, що хотіли побачити, те і побачили. Після передачі Чалова Сергія забиває Руденко Михайло. Роблять вони 46-та, я б навіть сказав, вже 47-ма хвилина поєдинку. І як би не намагалися наздогнати свого суперника футболіст з команди Бріг, молоді, завзяті, перспективні, але у цьому поєдинку досвід бере своє. Тим паче, подача кутового, як забуває тут Шевелєв Сергій після передачі від Ставінського Володимира. Ось відчувають, що і як треба тут робити. У цьому турі ФК Брік показав значно якіснішу гру, ніж у попередніх матчах. Це факт. Команда діяла сміливо. Так, десь щось не вистачило, але передусім це досвід. А тут ще одна небезпечна атака. Можливо, буде удар. Так, удар був. Курйозний удар був, я б навіть так сказав, але ось він, досвід, який допомагає отримати перемогу у цьому протистоянні футболістам команди Сіріус. Матч вийшов відкритим і результативним, а головний висновок після нього ФК Бріг поступово адаптується до рівня КСЛ і вже зараз здатен створювати серйозні проблеми навіть дуже досвідченим командам. Але цього разу досвід Сіріус уже переважив молодість і амбіції дебютанта. Сіріус посідає п'яту сходинку, маючи у своєму активі 6 балів, а Бріг потихеньку, як я і казав, адаптується і готується до найкращих своїх зустрічей, аби наступного разу ми говорили вже за їхню перемогу. А ми поки переходимо до заключної гри на сьогодні. Смартгарден проти ФК Бариги. Команди, які вже зараз відкрито демонструють свої максимальні амбіції та ведуть боротьбу виключно за найвищі позиції у Сільверлізі. Причому Смартгарден займає четверту сходинку, Барига другу, а це означає, що зустріч буде дуже і дуже цікава. Вдається все ж таки в цьому епізоді заволодіти м'ячем. Є передача на Гололобова Максима. Можливо, сам піде, а можливо, і зробить передачу. Ні, це удар під ліву штангу. Рахунок стає 1-0. Футболіст команди Смарт Гарден відкривають рахунок вже на 9-й хвилині поєдинку. До слова, ФК Берега – це дебютант ліги, сформований із молодих, швидких та дуже амбітних гравців, продовжує дувати всю Сільвер-лігу. І ось вона боротьба, за яку ми говорили, жорстока, і до останнього є гол у ворота команди Смартгарден. Після передачі не сказати, що перший тайм у нас тут продуктивно проходить. Все ж таки пригадати лише першу зустріч на сьогодні. Фенікс та Донджон, коли за 25 хвилин вдалося забити 9 чи 10 м'ячів в загальному вигляді. А тут же небезпечна передача і удар після передачі від Зварюка Максима забиває Чуприн Артур і 2-1 на користь Бареги. Ось. Зрозуміло, що при такому розкладі подій футбольна команда Барига буде намагатися максимально боротися, оскільки боротися є за що, як мінімум за першість. А тут же небезпечна атака. І ще один удар, ще один гол забиває Данко Михайло, робить рахунок 2-2 і повертається у нас паритет у цю зустріч. Так би мовити, футболіст команди Смартгарден не хочуть відпускати настільки просто свого суперника. І зараз головне не панікувати і не пропускати у свої ворота. Який момент! Головою Валентин Михайлов зачіпає м'яч і зіграв. Була спроба тут прийняти м'яч, але невдало, і опиняється він за боковою лінією поля. Тому подивимось зараз і на подачу аута. Тут же Чуприн Артур непогано м'яч уминає, вривається у штрафну і навіть поза штрафної зони бере, пробиває, робить рахунок 4-2. Цікаво, дуже цікаво розвиваються події у нашому протистоянні. Постійний рух, високий темп і агресія в атаці, через що ФК Барига вже зараз багато хто їх називають головною чорною конячкою турніру. І як ви могли самі бачити, не завжди їм треба у штрафну зону вриватися, аби забивати у ворота. Це 5-2. І після передачі від Круцького Михайла забиває Валентин Кучер. Просто неймовірно. Просто, мені здається,
Скажу по завершенню, що матч повністю виправдав очікування. Обидві команди грали на перемогу, не закривалися та постійно шукали свої моменти попереду. У підсумку ФК Барига знову продемонстрував характер і здобув важливу перемогу. Окремо варто відзначити і Артура Чуприна, який став найкращим гравцем зустрічі. Він оформив дубль та віддав результативні передачі, ставши ключовою фігурою атак ФК Бариги та одним із головних творців цієї перемоги. ФК Барига продовжує свій ідеальний старт сезону та дедалі гучніше заявляє про себе як про реального претендента на чемпіонство. Все ж таки ділять вони зараз першу сходинку зі Спартою, а там і Кут, і Смартгарден, і Сіріус, і всі інші. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!